Слідчі готують справу до суду, вона туди передається, і все. Якраз відував, так і прийняли рішення. І тому я не погоджуюсь, хоча я сприймаю точку зору моїх колег. Що стосується вашого першого питання, що таке право людини? Це не те, що отримав паспорт і пішов, можна купити пляшку горілки, да? В Одеському супермаркеті. Хоча Одеса краще пити вино. Так. Но питання в тому, що права людини, вони належать людині, фундаментальні, вони належать людині від народження. Причому не тільки в Україні, а скрізь там, де визнається, це універсальна концепція. Що в Польщі, Угорщині і пішли далі, там Словакія, Франція і закінчує Великою Британією, а там США через Атлантику. Тому я вже готуюсь до цього. Дуже цікаво, дякую. Коротке питання, коли на сайті з'являться ухвали колегії по конституційним скаргам, бо зараз людям бракує цієї інформації і про поширені помилки. І передаю мікрофон пані, і потім ще одна пані має питання. Будь ласка, по скаргам. По скаргам зразу вже відмовним ухвалом зразу перейшов на сайт. Вчора іде переробка, бо пішли скарги від тих, хто скрите прізвища. Уже там 5 скарг пішло. Зараз ми переробляємо, знову повісимо закриваючи прізвища. Але скарги мають бути ухвали оприлюдненими, оскільки це має загальний ефект. Це не тільки стосується конкретної особи, але й стосується всіх, щоб знати нашу юриспруденцію по критеріям відмови. Те ж саме по скарзі. Це не просто відміна закону, ну, ВТО не конституційно, так, якщо людина дійшла до нас. Це колосальний ефект, але це має значення, подвійне значення. Це ефект для всіх, бо закон вже, або частина закону не діє. І має бути уважно, треба придивитися суб'єктивно цю частину, бо це суб'єктивне право, і людина по аналогії з Європейським судом повинна отримати матеріальну, моральну компенсацію. Конкретно людина, яка дійшла до нас. Це називається реституція ін інтегрум, хто із юристів зрозумів про що. А скажіть, взагалі, от в нас було питання про лібералів і консерваторів з точки зору цінностей. А хто ліберал, хто консерватор, от за своїми цінностями? Давайте ліберал зелена, консерватор червона. Ну от, якби по... Якщо б ви були суддею Конституційного суду, і пан Шевчук, ну, власне, привів такі критерії, ліберал чи консерватор були б? Ну, тобто, яке трактування було? Ага, це цікаво, до речі, от про цінності нас мало хто говорить. Зелена ліберала, так? Да? Так, зелена ліберала. А аудиторія судді Мельника в іншій. Морському порту там дуже будинок. Пані, прошу ваше питання. Доброго дня. Моторна Тетяна. Я представник органів місцевого самоврядування, депутат Березівської районної ради. Я не являюся юристом, економістом, але в мене питання таке. Конституція України визнана найкращою у світі. Чому, на жаль, вона не працює? І сподіваюся, з вашим приходом вона запрацює на повну силу. Дякую вам. Ну, коли я слышу висловлення «найкраще у світі», то хто порівнював? Дійсно, наша Конституція дуже добре написана. Саме головне, що є текст. Зараз важливо плекати повагу до неї. У нас практично ніколи Конституція не працювала. Чому? Бо наша держава після незалежності розвивалася в постфеодальному контексті. Ну, тобто пострадянський якийсь неофеодалізм. Що начебто Конституції немає як персоніфікованого авторитету, а є персоніфіковані авторитети. Список не буду казати, ви їх знаєте, так? І виходить так, що те, що зараз, особливо от, я, от, моє переконання, що з 2014 року сформувалася політична нація українців, так? Навіть питання не в мові, а питання в цінностях. Цінностях, бо люди вийшли за свободу проти узурпації влади, так? Навіщо вони вийшли? Ну, хтось сказав, що вийшло, що там печиво роздавали безкоштовно. Але по настроям, по ситуації, яка відбулася, і я був учасником цих подій, ну, звичайно, як фронтмен зі сцени, я просто так от. Так, це було дуже цікаве розуміння. І те, що після цього відбулося анексія Криму, війна на Донбасі, це все пов'язано з класичними ознаками боротьби за незалежність, справжню незалежність. Скажіть, у нас година вже закінчилася, пропоную ще 15 хвилин попрацювати. Пане Станіславе, як ви? 15 хвилин. У мене настрій поліпшився, бо тут всі ліберали. Ага. Пів години. А скажіть, от, до речі, ну це ж таке політичне.
технічне питання. Як аудиторія вважає? У вас була нещодавно зустріч з головою фракції. Ви запрошували всіх голів фракцій спілкуватися, да, відкрито. І погодилася зараз з першою Тимошенко, потім ще у вас на сайті написано, ще хтось погодився, я не пам'ятаю. А чи потрібна от взагалі така робота? Чи суд має взагалі не комунікувати, припустимо, з фракцією? Ну, якщо потрібно зелене, якщо ну, з фракціями різними, да, от, з політиками публічними. А якщо немає, ну, от взагалі, то ну, червона. Має бути повністю. Тобто все ж таки має розуміти, да? Там показують, ага. Червоно, да? Не потрібно. Заставали. Ага. Ну, це складне питання. А яка ваша візія в цілому розвитку держави? І чи бачите ви цю візію у інших, у публічних політиків? Чи не бачите? І питання від пана. Місяць тому дав інтерв'ю, висловив припущення, що наші політики порушують Конституцію, оскільки вони не знають, що це таке. Точніше знають, але не розуміють. Ну, в принципі, це величезна помилка стати конституціоналістом або спеціалістом в сфері конституційного права, якщо прочитаєш Конституцію за ніч. Ну, це по аналогії з конвенцією, в принципі, Європейська конвенція з прав людини. Це 1 або 2% від того від права, яке треба розуміти і робити. Ну, може 5. Ну, не може все обмежувати з текстом. Ну, може про консерватори формуляли. Це ідея, це принципи. І один із самих головних – це принцип пропорційності, верховенства права. Що стосується моєї ініціативи, ну, я усвідомлюю, що треба підвищувати авторитет суду. Бо ну, я не можу отак просто працювати, виходити, якщо у мене. Та, я виходжу, а авторитету нема, рішень нема, і всі ми тут корупціонери, і ще не зрозуміло хто. Так працювати неможливо. Більше того, я то переживу, що там нападок на мене, які, очевидно, почнуться через пресу, вже почалися. Але питання в іншому, яка буде цінність Конституційного суду і яка цінність Конституції? Бо якщо нема захисту Конституції, реального захисту Конституції, і люди не вірять в те, що це можливо, люди дійсно не довіряють владі. Це наша фатальна проблема. Має бути довіра влади, але довіра до влади не досягається тим, що ми провели там 250 таких зустрічей, якщо немає рішень, які за яких не соромно. А хто довіряє владі? Ну от якщо говорити про центральну владу, законодавчий. Ну, законодавчий, давайте. Законодавчий і президент. Давайте законодавчий подивимося. Законодавча. Ну, не довіряє відповідно червона. Ага. А президенту? Таке провокаційне питання до журналістів. Ага. Питання. Добре, прошу ваше питання, можливо, менш провокаційне. Ласкаво просимо до Одеси, пане Станіславе. Я сьогодні тут представляю багато кого, але вітання хочу особливі передати від Ради адвокатів Одеської області, нашого найвищого органу адвокатського самоврядування, багато колег є в залі, і Одеського національного університету імені Іллі Іллічі Мечникова. Звати мене Катерина Кармазіна. Так, дуже приємно. Я би хотіла поставити наступне питання, яке детально пов'язане з тим, про що ви зараз говорили. Але не про цінність Конституції, а про цінність рішень Конституційного суду України. А як ви вважаєте, яким чином можна було б зараз удосконалити механізм виконання рішень Конституційного суду України? І якщо можна, на прикладі багатостраждального, але такого потрібного рішення по статті 216 КПК. Адже в цьому рішенні ви написали, що набере воно чинності аж за 3 місяці з моменту прийняття. Чи не стане так, що за 3 місяці Верховна Рада не встигне внести зміни до КПК, і ми опинимося в ситуації, ми правозахисники, коли взагалі не буде куди піти, не буде органу досудового розслідування, який буде розглядати скарги по тих ситуаціях, які трапляються в місцях позбавлення волі? Дякую. Так, ви правильно сказали про певну нашу вразливість за того, що у нас є тільки рішення. Ми не політичний орган, хоча Верховний суд нас назвав щойно політичним органом в одному із рішень, ну, бо майже політичним. Хоча тут я погоджуюсь тільки в одному з Верховним судом, ну, новий, який без України, в тому, що наші рішення мають колосальний політичний ефект. Але ми не є політиками, я також не є політиками, ніхто мене з політиків не призначав і ні перед ким не звітую перед політиками. Те, що от почали політики приходити в фракції, ну, я на початку травня оголосив свою ініціативу. Я думаю, що буде, я відкритий для всіх голів фракції, принаймні, я маю донести меседж
чим займається Конституційний суд і як ми можемо взаємодіяти в цьому, щоб не було от таких речей. Але вони виникають технічні, бо ця служба вже є. І по новій реформі, судовій реформі, яка започаткована змінами до Конституції, нам ввели повноваження відтерміновувати в залежності від ситуації. Раніше от ухвалили рішення із цього моменту неконституційне і нечинне. Но ми вперше застосували таке повноваження. Більше того, ми зобов'язали Верховну Раду це зробити. Бо це не наш прихід, це зобов'язання по Конституції терміново припинити це порушення. Но з того, що треба технічно, ви казали, що ну, все зупиниться, що треба прийняти новий КПК, щоб врахувати гарантію незалежності слідчого органу в містах пенітенціарної служби. До речі, це може бути, на мій погляд, Державне бюро розслідування, яке зараз формується. Але якщо парламент протягом 3 місяців не зробить ці зміни, то це нам покажуть на серйозні проблеми у функціонуванні державних органів, як коли вони мають діяти спільно. Бо це не наша прихід захищати Конституцію, наш обов'язок. І кожен державний орган повинен бути під Конституцією. І парламент також. Своїм фактом існування Конституції це значить, що влада парламенту обмежена Конституцією. Абсолютно. Тут питання є від пана Кравцова, геостоп корупція. Ви можете його задати, бо я не можу прочитати. Будь ласка, ну просто такий почерк. Ви, мабуть, лікарем були. Прошу, ваше питання. Добрий день. Станіслав Кравцов, геостоп корупція, Одеська ячейка. Ви чиновник одного із самих височайших рангів в стране. Ви єдиний чоловік, який приймає присягу президента. Если мы представим гипотетическую ситуацию, то президент, премьер, глава Верховной Рады, глава СНГО, ну, слегли скорью в Феофане. Вы, по сути, единственный человек, который после них имеет право управлять страной. Теоретически. Вы морально готовы к такой ситуации и свалить на себя ответственность за управление целым государством? Цикавое питание в Одессе задаете. Я никого не думал, я не политик, но когда были выборы головы, я прийняв цей виклик, оскільки я розумів, що суд без голови. І треба дати можливість колегам проголосувати. Колеги проголосували, багато хто здивувався. І я в тому числі. Але треба йти вперед, бо не може Конституційний суд не бути Конституційним судом. Ну це функціональне призначення, цього вимагає народ України, щоб державні органи працювали як державні органи. Всі причому, не тільки Конституційний суд чи ЦВК. Що стосується прийняття присяги президента, так. Я не приймав присягу президента. Я приймав в 2014 році приймав присягу в парламенті. Тоді була така процедура. Зараз по новим змінам до закону, до Конституційного суду, до законодавства, да? Присяга приймається на засіданні Конституційного суду. От останній час, 2 березня, коли суд коли президент призначив двох суддів, Сергія Головата, Василя Лемака, по суддями, ну, вперше президент України прийшов в суд. Але це повага до Конституції і до тої присяги, яка його роль в цьому процесі. І я сподіваюся, що всі органи, найвищі органи державної влади будуть поважати Конституцію. Тоді ваші питання відпадуть. А скажіть, от, якщо у вас була така можливість, ви ж юристи, от ви прийняли таку відповідальність? Ну от в цілому, так? Це ж потрібно розуміти. Ну, зелена прийняли, червона б не прийняли. Ну і себе, от, ну це величезна відповідальність взагалі. Якщо так, от ви суддя Конституційного суду... Не про президента, про голову, наприклад. Ви суддя, а тут виникає ситуація, що ваш колеги висувають. Причому висувають вже довго. Ага. А потім треба приймати рішення. Ну, бачите, не всі готові. Не всі готові прийняти таку. Дивіться, це зовсім інша ситуація. Бути суддею і бути головою суду. Це у мене колосальний вже досвід. Я напишу мемуарів. Чекаємо. Не зараз. Зараз таке от питання від аудиторії і потім мікрофон в аудиторію. Зараз в Україні проходять протести щодо закону про вибори і ліквідацію мажоритарної системи. Наскільки це конституційно і наскільки це призведе, на вашу думку, ну, наскільки я розумію особисто, до зміни політичних еліт? Є запит на зміну політичних еліт? Зелена, червона, ну, це нормальний процес, партійні вибори.
А це конституційно от відміняти мажоритарну систему? Запитує хтось з аудиторії. Здається, ми ще не збираємося це робити, чи на перспективу? Ну от, відповідно, пише наш глядач, що проводять мітинги по країні. Тут цікаве питання. Конституція не прописує, яка конкретна система виборів. З іншої сторони, Конституція 2004 року, і зараз, коли відбувся під час події на Майдані, повернення до системи 2004 року, воно, по суті, передбачає, ну, головна роль фракції в процесі. Хоча суд, Конституційний суд прийняв рішення, ну, яке для мене, власне, є дискусійним, що тільки фракції можуть бути суб'єктами коаліції, а не окремі депутати. Точніше, навпаки, що то я вже. І депутати, так, і депутати теж можуть бути. Но дизайн замислювався таким чином, що пропорційна система, бо там інституціалізувався коаліція сама себе, коаліція сама, вона по собі інституціалізована, в тому числі і ці вимоги. І, но з точки зору Конституції, то треба розбиратися, бо прямого нема вказівки, яка виборча система. Але є система духу Конституції і загальної системного розуміння Конституції. На це питання може дати відповідь лише Конституційний суд, а не його голова. Бо я не є авторитарним, я демократично обраним. І я буду демократом і далі. А як ви вважаєте, от аудиторія, ці питання має розглядати Конституційний суд? Ну, бо, по суті, на моє переконання, припустимо, ну, політеліти змінюються не від типу виборчої системи. Ну, це питання Конституційного суду чи ні? Чи все ж таки от більше сконцентруватися на правах людини, а там уже, не питання це Конституції. Тобто звертатися з цього приводу навряд чи будуть. От у мого сусіда є питання, а можливо і буде. Доброго дня. Сергій Сизоненко, голова відокремленого підрозділу ГУ «Солідарна молодь» в Одеській області. Як ви вважаєте, чи потрібно Україні створення антикорупційних судів, чи взагалі це конституційно? Ну, це питання постійно задають останні місяці, півтора. Ну, дійсно, в силу того, що це питання теоретично може виникнути у нас, оскільки вона дуже серйозного такого має політичне забарвлення, то я все ж таки вибачаюсь, але усуваюся від коментаря. З іншої сторони, у мене і так стільки вже, як я доповідав, що в мене так випадково вже стільки резонансних справ, що я вже боюсь щось коментувати, бо мені попаде ще і питання про антикорупційний суд. А от питання з трансляції, я його поєднаю, ну, з іншим питанням, аби швидше було. Питання з трансляції, воно те, що звучало, але пані Олена, якщо я не помиляюся, задаю його. Знову ж таки, з приводу вашого протистояння з Верховною Радою. Тобто цей пані Олена Бабенко. Да. Пані Олена Бабенко вважає, що рішення по референдуму відкрило ящик Пандори. Ну, ми про це говорили, да? І що, по суті, суд є конкурентом для Верховної Ради. Ну, якби тут ми про це говорили на початку, але я це поєднаю ще з одним питанням, це питання з приводу референдуму. От я готувалася, читала два ваших інтерв'ю «Нове время» і «Голос столиці». І ви там, ну, себе поводите в інтерв'ю як ліберал і навіть зазначали, що ви за референдуми. Тож, які взагалі, але, ну, прийняли закон часів Януковича рішення, що він є неконституційним. Там є якісь підводні камені? Ну, тобто, поясніть, будь ласка, тому що, ну, з одного боку референдуми – це ефективний механізм, з іншого боку, ну, в історії були прецеденти, коли це перетворювалося в маніпуляцію, узурпацію влади. Ну, от, на такі два питання, будь ласка, дасте відповідь. А перше питання було, чи є ви зараз конкурентом для Верховної Ради? Да. І питання від пані Яни потім. За декілька років ми будемо святкувати 100 років конституційним судам Чехії і Австрії. Це був геній Ганса Кельзена, австрійського юриста, який адаптував ідею Марпера і проти Медісона, американський, там, де започаткований судовий контроль 1803 року американський на ґрунт Європи. І він звернув увагу, що якщо Конституція є найвищою юридичною силою, то має бути судовий орган, як і Джон Маршалський час, які захищають цю Конституцію. Но ідея Ганса Кельзена, ну, його теорії не будемо мало часу, але він сказав, що Конституційний суд
це негативне законодавство. Тобто, як і Янь, вже 100 років тому Конституційний суд